одна єдина свобода України. Одна єдина свобода. Одна єдина свобода України. Одна єдина свобода України. Одна єдина свобода України. Одна єдина свобода України. Друзі, всіх вітаю. Привіт-привіт всім! Великий марш, зібралося багато людей. Ну, ми знайшли нашу коробочку, коробку порохоботів. Ідемо! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Йдемо під одним лозунгом. Лянський! Чмо! Да, хороший лозунг, правильний. А можна не будемо казати, а будемо тільки казати після Зеленський ла-ла-ла-ла. Йдемо під одним лозунгом, ні капітуляції. Так, так, щоб не було правових ніяких відносин. Людей вийшло ще більше, ніж було того разу. Савчук, давай пару слів. Пару слів? Да, ну давай. Нема слів. Є одне враження. Ну що, ми вийшли, щоб не допустити капітуляцію. І ми не дамо ніяким блазням, там, малоросам це зробити, як би не було. Так. Валера, пару слов. В ефір. Зараз остановимося. Буде остановочка. Слава нації, смерть федерації! Это похоже, я узнаю Денин голос сзади в рупор. Сейчас пойду посмотрю, кто там у нас. По-моему, молодежное крыло там сзади. Сейчас. Вітаю! Одна! Вітаю! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Главне порохоботи страни! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Вітаю всіх! Свято! Привіт, друзі! Свято! Вітаю! Вітаю вас всіх! Понад усе! Понад усе! Привіт, Денис Любченко, перший в'язень режиму «Зелені». Ну що, Дінь, пару слов скажеш? Давай.
Деня. Прежде всего, хотелось бы поздравить всех с религиозным праздником Покровой и День защитника Отечества. Вот, сегодня здесь собралось очень много людей, неравнодушных украинцев, которые недовольны тенденцией, случившейся в Украине. Никто из нас не желает всячески капитулировать перед Российской Федерацией, перед оккупантами. Сегодня мы собрались здесь, чтобы в очередной раз доказать, что мы хотим быть услышанным. Мы та сила, которая не даст возможности сдать Украину. Это если очень коротко. Отлично. Ну что, ты как? Героям слава! Героям слава! Я раз буду вітати всіх. Привіт. Героям слава! Полтаву где потерял? Десь тут. Десь тут? Вітаю вас. Десь тут, вітаю. Привіт. Вітаю. Ой, не побачу. Я без підборів. Нічого, нічого, нормально. Понад усе! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Нормально, посередине Валера про запас. Вот, Запорожье, ответственный за город Запорожье. Главный ответственный. Валер, только реклама. Если какие-то в Запорожье проблемы, то сразу к Валере. Да. А ты химика оставил за старшего? Вот я знаю, кто сейчас пару слов скажет. Рома, вітаю, самооборона Майдану. Давай слава пару Україні. Слов. Однозначно ніколи не поводимося на капітуляцію. Перемога за нами. Борімося, поборемо, як то казав великий наш земляк. Тому приємно, що всі сьогодні збираються разом, всі патріотичні організації патріоти. Це однозначно показує, що Україна єдина і непереможна. Слава Україні! Слава героям! Дякую, Ром! Идем дальше. Где я? Да вот здесь пошел. А что? Да они куда-то вниз пошли, короче. Друзья, как? Не, это больше, меньше. Друзья, как связь вообще? Как качество картинки? Кто-то напишите. Потому что интернет такой плоховатый здесь.
Кирило Кирилович. Смерть ворогам! Про запас. Я со всеми поздоровался, пошел. Понад усе! Понад усе! А? Понад усе! Он понял? Да, резко вспомнил. Наталі, дякую, дякую, все. Тоді не виключаю, знімаю далі. Для меня добавка.
Натали, именно так, по-другому никак не будет. Деня! Деня, давай нашу! Украина, нет, забила! Соборна Україна! Одна єдина соборна Україна!
нації, ні капітуляції! Слава нації, ні капітуляції! Слава нації, свобода! Ні капітуляції! Одна, єдина, соборна Україна! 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 Одна, друзья, всем привет! Хочу сказать...